українська нація – одна з найталановитіших. Дев'ятий відкритий телевізійний конкурс «ТВ Старт» черговий раз довів це в концерт-холі «Оазис», де малеча звикає виступати на великій сцені, переборює страх та невпевненість. Задача нашего фестиваля, конкурсов, фестивалей в том, чтобы дети как можно быстрее становились вот уверенными в себе. И я всегда уже перестал удивляться. Очень приятно, что эти дети после нескольких конкурсов чувствуют себя гораздо увереннее и на голову выше своих сверстников становятся. Вот. Это видно по нашей работе, когда ребенок приходит к нам. Через несколько конкурсов это совсем другой ребенок. Маленькі шоумени навчаються не просто готувати свої номери. Вони створюють справжнє шоу з балетом та світловим супроводом. Велика увага приділяється артистичності. Я готовлюсь, може, там місяця 4, а потім там ще учусь танцювати, різні вираження лиця робити, так і потім виступаю, щоб хорошо виступити. Я про себя говорил, хватит нервничать. И так я пережил и спел хорошо. Ходила сначала на вокал, распевалась, пела эту песню, сначала под минус, потом под минус. Потом мы приехали на танцы, и мы научили танцы, какие должна на сцене выполнять. Я тренировалась петь песни. Усвідомлюючи всю користь від такої підготовки дітлахів, батьки їх із задоволенням підтримують, можливо, в такий спосіб, втілюючи в життя свої особисті мрії. Прежде всего, каждый фестиваль – это развитие ребенка, его творческие способности. Это, как я вижу, что у моей дочери такие способности есть, у нас талант вокала, поэтому мы решили таким образом развивать нашего ребенка в музыкальной сфере. Ты репетировала? Ну да, я репетировала. Ты растягиваешься, ты ходишь на танцы, ты ходишь на акробатику, правильно? Да. Она с папой это делает с очень маленького возраста, потому что как бы она не боится ничего. Папа у нас акробат, ну, спортом занимался. Я художественной гимнастикой у Дерёгиной. Как бы она на шпагатах, ну, с детства. И шпагаты, и все повторяла за нами. И когда папа в цирке работал, все время смотрела, маленькая была, ей нравилась. Ну, а сейчас мы как бы занимаемся полностью ей. Кожен з учасників отримує професійне змонтоване відео свого номеру. Такий собі подарунок від організаторів ТВ Старт. Все як у дорослих. Малюків оцінювало професійне журі. А ті, в свою чергу, хоч і хвилювались, але виступали достойно. У номінаціях вокал, хореографія, шоу-програма, телеведучий, театр мод та цирк. Прежде всего, я, коли смотрю на дітей, їх естественність. Вот когда прихожу, мне не нужно сначала вот говорить. Я, если я вижу, что он выходит и нормальный, и он заряжает себя вот этой естественностью. А дальше будем смотреть, что он приготовил, на что он способен. Сьогодні було дуже цікаво. Цікаво в тому, що колективи були дуже цікаві.
вивченні, і культура виконавська була на дуже високому рівні. А це дуже важливо, тому що ми нашими колективами дитячими не тільки самі дітей задовольняємо, але і культуру естетичну передаємо глядачеві. І це дуже важливо. Багатокамерна, телевізійна, професійна зйомка і розміщення відеономеру кожного учасника в повному об'ємі в телевізійному ефірі телеканалу Максі ТВ, генерального телевізійного партнера ТВ Стар. А наприкінці березня учасники фестивального руху поїдуть до Єгипту показувати свою творчість. За плечами побіди, то, що ми починали з всеукраїнського фестивалю, а зараз у нас багато міжнародних, які ми проводимо за рубежом, і дійсно у нас багато міжнародних партнерів, на котором мы объединяем детей всего мира. Мы делаем фестиваль ТВ Стар как большую территорию мира, добра и улыбок. ТВ Стар – міжнародний дитячий телевізійний фестиваль. Завжди дає шанс маленьким талантам привернути увагу до своєї творчості, мас-медіа та продюсерів. І, можливо, серед учасників ТВ Стар вже підростають зірки українського музичного світу.